У Києві затримано злочинців, які напередодні скоїли розбійний напад, заволодівши 3,5 мільйонами гривень. Про це повідомила столична прокуратура. Бандитами виявилися 5 уродженців Грузії. В них знайшли пістолети, багато набоїв, балаклави та інше злочинне знаряддя. Напередодні грабіжники напали на подружжя, яке прямувало до автосалону купувати автомобіль. Просто серед білого дня на проспекті Степана Бандери вирвали з рук чоловіка сумку з грошима і втекли на своїй автівці. Зараз слідчі перевіряють причетність бандитів до 3 аналогічних злочинів, але підозрюють, що на їхньому рахунку понад десяток нальотів.